З липня ціни на платні послуги Мукачівського історичного музею зростуть. Вхід для дорослих коштуватиме 100 гривень, для дітей – 50, додаткова 50-відсоткова знижка діє з карткою Мукачівця. Безкоштовне відвідування замку для дітей пільгової категорії. До 2,5 тисяч гривень зросте вартість однієї з найпопулярніших послуг – шлюб за добу. Нові тарифи затвердили на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міськради. Начальниця управління освіти, культури, молоді та спорту Катерина Кришинець каже, подорожчання зумовлена збільшенням вартості розхідних матеріалів та підвищенням мінімальної заробітної плати. Востаннє ціни змінювали торік, у 2020 році. Для окремих категорій розроблено пільговий вхідний квиток. Одна особа за наявності відповідного посвідчення. Це для студентів, пенсіонерів, батьків багатодітних сімей – 70 гривень. Для дорослих із карткою Мукачівця – 25 гривень. Залишається так, як і було до сих пір, та для пенсіонерів та дітей з карткою Мукачівця – 15 гривень. Також при придбанні 10 і більше вхідних квитків кожен 10-й квиток безкоштовний. Екскурсійні послуги групи до 20 осіб, для дорослих – 300 гривень, для дітей – 200 гривень. А от вартість ПЛР та ІФА-тестування в лікарні Святого Мартина навпаки подешевшає. Обстеження на коронавірусну інфекцію методом полімеразно-ланцюгової реакції обійдеться в 460 гривень. Імуноферментний аналіз антитіл – 180 гривень. Нові тарифи затвердили сьогодні. Іде мова за те, щоб змінити вартості за такими позиціями, як ПЛР, тестування коронавірусної хвороби і затвердити на рівні 460 гривень. Якщо це буде група осіб більше 8 осіб, то це 410 гривень. Також зменшити суми на ІФА, імуноглобуліни G і імуноглобуліни M до 180 гривень. Дані зміни пов'язані з тим, що у зв'язку із більш стабільною ситуацією по коронавірусній хворобі зменшилася вартість витратних матеріалів на ринку і, відповідно, ціни знижуються на обстеження. Окрім того, на засіданні виконавчого комітету виділили майже 900 тисяч гривень на дороговартісне лікування 30 жителів Мукачівської громади. Управління соціального захисту населення підготувало протокол про надання матеріальної допомоги 30 жителям нашої територіальної громади на загальну суму 886 тисяч гривень. Протокол пройшов обговорення і був погоджений на гуманітарній раді, а також на комісії з питань виконання програми додаткового захисту. Також Наталія Зотова нагадала, окрім програми додаткового соціально-медичного захисту населення, є чимало інших медичних програм, спрямованих на безоплатне лікування жителів Мукачівської громади, які фінансує міська влада. Для того, щоб скористатися допомогою саме на дороговартісне лікування, ми завжди радимо людям почати консультації з сімейним лікарем. Тому що низка програм діє в центральній районній лікарні, і люди отримують там безоплатне лікування уже за рахунок коштів, які місто виділяє безпосередньо на лікарню. Однак, якщо в умовах нашої центральної районної лікарні не можуть забезпечити це безоплатне лікування або скеровують де-інде, тоді, відповідно, вже людині надають довідку лікарсько-консультаційної комісії, де зазначають діагноз людини, а також зазначають приблизно орієнтовну вартість необхідного лікування. Затвердили порядок співфінансування реставрації фасадів в історичній частині міста. Долучитися до програми зможуть співвласники багатоквартирних будинків. Місто фінансуватиме виготовлення паспортів та проєктно-кошторисні документації, а також виділятиме 30% на проведення необхідних робіт з реставрації. За словами начальника управління міського господарства, для 23 будинків на площі Духновича вже виготовлені паспорти. Програма передбачає, що співфінансування йде 70% на 30%. 30% – це міська влада, а 70% – це співвласники, але з урахуванням вартості виготовлення паспортів фасадів і проєктно-кошторисної документації. Окрім того, за гроші з міського бюджету будуть придбані та встановлені засоби обліку та споживання води для ОСББ з дистанційною передачею даних. Для закупівлі смарт-лічильників влада міста виділила 2 мільйони гривень. В Мукачеві вже створено 105 ОСББ. Також, за словами Андрія Блінова, невдовзі стартує нова програма «Своїми руками». Мукачівців навчатимуть участі в конкурсі. Загалом на 2 великих, 5 середніх та 5 малих проєктів планують передбачити 500 тисяч гривень в бюджеті міста. Затвердити проєкт мають вже на наступній сесії міськради.